Пане Іване, дивіться, сьогодні вже от з того, що ми говорили про леопардів, але найсвіжіша інформація, що Лондон офіційно оголосив про передачу танків. Це йдеться про Challenger 2. І скажіть, будь ласка, от на вашу думку, це змагання, які танки в нас швидше, від якої країни можуть опинитися? Від Польщі, від Британії, можливо, німці постараються першими випередять, можливо, Франція? Я думаю, що все-таки ніхто там не буде гратися. Це соціалістичне змагання. Всі ці бойові машини будуть поставлені, скажімо так, рівномірно і той строк, який нам буде необхідний для підготовки до контрнаступальних операцій весною цього року. Там строк і фактичні темпи поставок будуть, скажімо, залежати насправді від того, як ми визначимо, як Збройні Сили визначать, як вони будуть використовувати ці танки. Тому що, ну от, наприклад, Польща там дає 14 леопардів танкову роту, Британія заявляє для початку ескадрон, ну, 12 машин, ну, грубо кажучи, з однієї сторони можна почати там намагатися це все масштабувати до сотні машин, а можна навіть уже одну роту підготувати з нуля, придати якісь із штурмових бригад, які будуть наступати, і це вже буде дуже потужний танковий кулак. Ми справді іноді знаходимося в такій ситуації, що якби вчасне прибуття декількох танків на поле бою міняє перебіг там якоїсь операції на нашу користь, відповідно, примушує росіян тікати і навіть, в принципі, знаєте, кидати їхні танки на полі бою. Тому, повторюю ще раз, всі обіцяні машини, якщо там буде технічна можливість їх уже поставити, вони будуть постачатися одночасно. Тому що, якби, з однієї сторони, можливо, в наших союзників є політичний інтерес показати, що вони в чомусь перші, але в наших союзників немає інтересу в тому, щоб ми отримували танки по каплям, і таким чином їх, ну, недостатньо ефективно використовували. Танки ефективні масою, тому їх нам постачатимуть масою. Пане Іване, я правильно розумію, що насправді зараз Захід готовий нам надати ту необхідну кількість техніки, яку ми потребуємо, тому що вже політичні питання і політичні вагання і політичні змагання відійшли на другий план, і зараз стоїть питання контрнаступу, який ми запланували, наприклад, навесні цього року. Знаєте, особливо передачі Челленджерів 2 свідчить про це дуже яскраво, тому що за мірками НАТО це, скажімо так, нестандартний танк. Найперша базова відмінність, там нарізна 120-мм гармата, грубо кажучи, снаряди не всюди до такої знайдеш. Тим не менш, навіть на такий танк будуть наші військо пересаджувати. Врешті, там навіть якщо зважати на те, що, ну, за деякими параметрами Челленджер 2 навіть більш наворочений, пардон, ніж М1 Абрамс, хоча б тому, що Абрамси американців в бою втрачали, і там є свої недоліки по системі захисту. Британці свої танки ще ні разу в бою не втрачали, вони ці секрети дуже бережуть. Грубо кажучи, там, знаєте, грубо кажучи, передача нам Челленджерів 2 настільки досконалів танків, це насправді настільки значуща подія, що на цьому тлі уже навіть Абрамси виглядатимуть, ну, чимось таким, ну, рядовим і, знаєте, ну, таким, що якби само собою передбачається. Врешті, навіть чому спочатку пішла мова про те, що нам треба саме Леопарди 2, тому що це за стандартами, ну, західних країн НАТО, це масовий танк, і він навіть простий в обслуговуванні. Відповідно, нам Леопард 2 збирається давати не якісь там, знаєте, одиничні зразки, а саме в таких от масових кількостях, які там зручні, знаєте, для логістики і зручні для наступальних дій. Ну, дивіться, пане Іване, насправді Челленджер, вони важчі за Леопарди. Скільки нам потрібно, наприклад, Челленджерів і для яких саме операцій, і скільки нам потрібно тих же ж Леопардів для наступальних операцій? Яка кількість взагалі? Ну, повторюсь, розумієте, нам потрібно все, і все рівно цього буде в яких мало. Обсягах? Тому, великі... В яких обсягах? Ну, дивіться, ну, не можуть всі танки нам віддати, всі країни НАТО, наприклад, віддати нам всі танки для того, щоб ми почали оперативно контрнаступ. Розумієте, ми зараз в такій специфічній ситуації, коли насправді і 14 оцих от леопардів, і 12 челленджерів можуть виявитися вирішальними на полі бою, головне, щоб вони доїхали. А так, ну, насправді, А чому ви сумніваєтесь, що вони можуть не доїхати? От зараз ви це прозвучали з ваших вуст. Ні, я не сумніваюся, що вони не доїдуть. Я намагаюся акцентувати на тому, що навіть 14 машин це вже буде чомусь достатньо. Просто є ж мінімальна потреба, що головнокомандувач ЗСУ Залужний заявляв про мінімум 300 машин. І тут, якби, з однієї сторони, на 300 машин ми поки не добираємо. Ну, але з іншої сторони, знаєте, реальне співвідношення сил на полі бою, воно завжди відрізняється від теоретичних викладок, розроблених Генштабі ЗСУ. Тому, ну, знаєте, виходить, от в тему про необхідність наряду сил для наступу. Наприклад, Харківщину вдалося звільнити силами всього 5 бригад, причому легких, не танкових, просто штурмових бригад, при тому, що у рашистів там була чисельна перевага. Ну, розумієте, просто зараз говорити
чисто теоретично, скільки нам треба танків на практиці, ну це дуже складно, чисто тому що ну, різні випадки бувають. Тому що, повторюсь, от, якщо згадувати ситуацію з Харківщиною, теорії ми б не мали би там нічого звільнити, бо в нас не було чисельної переваги, необхідної для наступаючих військ. А це нашим військам вдалося. Так само і з танками може вийти. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що насправді наші проходили навчання на леопардах, а от на челенджерах наші готові. Тобто вони проходили якісь навчання, і чи не буде так, що приїдуть челенджери, а вони на полі бою будуть глохнути, тому що ми не вміємо ними управляти, наші військові? Знаєте, зазвичай є така гарна практика у наших союзників заявляти про начебто лише прийняти рішення про передачу вже тоді, коли наші екіпажі це вже освоюють. Більш того, британці нам ніколи просто так залізу не дають. Вони дають і техніку, і допомагають на основі цього сформувати боєздатний підрозділ, який там по завершенню курсу навчання буде готовий йти в бій. Грубо кажучи, в випадку з челенджерами це вже буде повністю боєздатна готова рота, яка там, знаєте, закінчила навчання, попрощалась з британськими інструкторами. І там вже хоча б завтра, буквально завтра буде готова йти гнати рашистів з поля бою. З Абрамсами, леопардами буде так само. Дивіться, пане Іване, насправді, чи можуть леопарди, челенджери змінити хід війни? От ми так дуже сподіваємося. Дивіться, ну ми насправді ми дуже сподіваємося, що насправді ця техніка допоможе нам переломити хід, тому що насправді ні росіяни не можуть нас якби зараз потіснити, і ми не можемо перейти в контрнаступ. Ми оголосили це на початку березня. Чи можуть танки радикально змінити хід, і наскільки швидко ми зможемо тоді просуватися і звільняти території, які зараз під окупацією? Ну, скажімо так, з того, що ну тут поставка західних танків може зіграти в першу чергу, знаєте, через їхню якість, чисто тому, що ці машини надійніші в експлуатації, відповідно, більш витриваліші в бою, ніж навіть їхні російські аналоги. Власне, чому от виникло так гостро питання, що все, не давайте нам російських танків, будь ласка, давайте лише західні. Ну от є приклад, спочатку ми всі дружно тішили, що в рамках російського ленд-лізу ми отримали дуже багату кількість броньованих машин, але по факту цей російський ленд-ліз закінчився за два місяці, тому що ці танки вийшли з ладу, комплектуючих нема. А от леопарди, абрамси і челленджери, вони зможуть витримувати дуже такі інтенсивні наступальні бої. То знаєте, навіть якщо там брати, намагатися моделювати умовне співвідношення сил, ну допустимо, челленджерів буде мало на полі бою, аніж рашистських Т-72. Але ну яка різниця там кількісних чи якісних характеристиках, якщо челленджери їздять і здатні стріляти, а російські Т-72 стріляти не будуть. Ось чому нам зараз ці челенджери важливі, чисто тому, що вони в набагато кращому стані, аніж російські машини. Відповідно, вони нам дають більше можливості наступати і просуватися вперед. Ну і у мене ще одне запитання. Коли ми говорили про те, чи готові наші, наприклад, чи пройшли навчання наші військові керувати танками, і ви кажете, що завжди діють на випередження. Тобто, якщо озвучили, що дають, це означає, що наші вже десь вчилися і навчилися керувати танками. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що перші там танки Британія вже готова нам надати, це чи не означає це, що ці танки вже, можливо, десь є у нас на лінії фронту і вже насправді будуть задіяні у бойових діях? Ні, скоріше, що на них там ще продовжується курс навчання. Як я припускаю, намагались на вже з них, наприклад, сформували роту, яка підтримуватиме якусь із наших десантно-штурмових бригад. Просто зазвичай десантники відправляють наших навчатися саме в Британію. І десантники звикли використовувати танки в бою. Тому схоже, що виглядає поки що так, що завершується або на середині навчального курсу, або вже завершується навчальний курс. Запрам саме схоже, рівно така сама ситуація. Правда, судячи з усього, навчання відбувається в Польщі на базі так званої академії Абрамс. Ну там просто цифра нестиковочка, і виходить, що якби там ну поляки заявляють, що на Абрамсах там вчать тільки польських військових. Але якщо дивитися уважно по цифрам, ну щось вони план по польським військовим явно перевиконали, і схоже, там вже взяли наших курсантів. Ну це добре, пане Іване. Дуже дякую за те, що включилися до нас в ефір. Це був Іван Кричевський, експерт Defense Express.